Судове засідання розпочалося о 10-й годині. На ньому відбулися дебати між трьома сторонами. Відповідачем – представниками приватного підприємства фірма «АМН Транс». Це Руслан Дрозд, який називає себе керівником підприємства, адвокати Назарій Редьква та Андрій Гуцалюк. Позивачем – Володимиром Гримаком, якого представляв адвокат Юрій Накельський, та промисловою групою «Прайм», яку представляв адвокат Сергій Мозіль. Адвокат відповідача підприємства фірма «АМН Транс» Назарій Редьква сказав, що позику отримав Тарас Дідик – особа, яка назвалася представником та адвокатом підприємства фірма «АМН Транс» та не була ним і не була уповноважена брати цю позику. Назарій Редьква каже, 22 березня 2019 року на підготовчому судовому засіданні у Тернопільському міськрайонному суді Тарас Дідик визнав, що він брав цю позичку. Ніхто не уповноважував адвоката Дідика Тараса Олеговича на відкриття рахунків банків, підписувати договори, позики, укладати будь-які договори, вступати в правовідносини від імені приватного підприємства «АМН Транс» і більше того бути представником приватного підприємства і першої інстанції по даній справі. Адвокат відповідача підприємства фірма «АМН Транс» Андрій Гуцалюк звернув увагу суду на те, що, на його думку, Володимир Гримак не є належним позивачем. Договір про виступлення права вимоги може бути відшкодовальним, якщо в ньому передбачено обов'язок нового кредитора надати сурому кредитору якесь майнове зобов'язання, або безоплатно. Якщо він є відшкодованим, до нього застосовуються норми по договору купівлі-продажу. Якщо він є безкоштовним, до нього застосовуються норми по договору дарування. Як свідчить тексту договору, він є оплатний. Відповідно, до нього застосовуються норми договору купівлі-продажу. Як я вже зазначав, договором може бути встановлено, що право власності на переданий купцеві товар зберігається за продавцем до оплати товару або настання інших обставин. В цьому разі покупець не має права до переходу до нього права власності розпоряджатись товаром, якщо інше не встановлено договором. Оскільки з договору про відступлення права вимоги встановлено, що право вимоги переходить з моменту проплати, а доказів такої проплати надано не було, ми рахуємо, що дана особа не є належним позивачем. Представник відповідача підприємства фірма «АМН Транс» Руслан Дрозд розповів, як дізнався про те, що у підприємства є борг. Ми зробили боргову яму, повішали борг, не пустили в суд. Я прийшов, попросив перенести, щоб я прийшов з адвокатом. Це було в четвер, в понеділок я прийшов знати, на коли перенесли суд. Мене поставили до відома, що якийсь дідик прийшов, сказав, що дійсно він бачив, як давали ті кошти, і він згідний з тим боргом, і винесли рішення. Адвокат позивача Володимира Гримака Юрій Накельський пояснив, чому вважає, що підприємство фірма «АМН Транс» має сплатити борг. Дані кошти були все-таки, і це не заперечується представником ПП фірма «АМН Транс» ні одним, ні другим, ні директором, були отримані. Це самий головний факт. Гроші отримані. Навіть якщо взяти той факт, грубо кажучи, що договору немає. Цивільний кодекс, який любить оперувати адвокат-опонента, говорить, що судові позики набувають чинності з моменту зарахування коштів на поточний рахунок в даному випадку приватного підприємства фірми «АМН Транс». Представник промислової групи «Прайм» Сергій Мозіль сказав, що Тарас Дідик мав право діяти від імені підприємства фірма «АМН Транс». Стороною скаржника було підтверджено факт наявності в реєстрі станом на дату видачі довіреності іншого директора, пана Шаровецького. В матеріалах першої інстанції є і виписка, і наданий витяг скаржникам. В нотаріуса цей пан Шаровецький видав довіреність, яка була належним чином зареєстрована в реєстрі довіреностей, і наскільки я розумію, станом ще на сьогодні вона чинна, дійсна, і пан Дідик може здійснювати по ній представництво до моменту повідомлення, до моменту нотаріального скасування даної довіреності. Суддя Зиновій Ткач оголошує рішення суду. Суд апеляційної інстанції постановив апеляційну скаргу приватного підприємства фірма «АМН Транс» задовольнити. Рішення Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області від 22 березня 2019 року скасувати, постановити нове, яким у позові Гримака Володимира Володимировича до приватного підприємства фірма «АМН Транс» третя особа без самостійних вимог на предмет спору товариства з обмеженою відповідальністю промислова група «Прайм» про стягнення боргу відмовити. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини.